З Одеси до Цюріха за 3 години. Авіасполучення розширюється з кожним днем. Велика швейцарська компанія Swiss International Airlines запускає польоти з Одеси. Фірма зробила ставку на літні маршрути, тому запланувала перше на 4 липня наступного року. Зазначу, що раніше компанія здійснювала рейси лише з Києва. Злітати до неофіційної столиці Швейцарії можна буде 2 рази на тиждень. Щопонеділка і щочетверга. Сам літак розрахований на 145 місць. Найдешевший тариф Light встановив ціну в 6700 гривень. У ціні передбачена тільки ручна поклажа.